Чудовий Дніпро. Чудовий Дніпро в тиху погоду, коли вільно і плавно мчить крізь ліси і гори повні води свої. Ані ворухнеться, ані загуркотить. Дивишся і не знаєш, іде чи не йде його велична широчінь, і здається, неначе увесь вилитий він із скла, і неначе блакитний дзеркальний шлях, без міри в ширину, без кінця в довжину, плине і в'ється по зеленому світу. Любо тоді жаркому сонцю глянути з височини та опустити промені в холод скляних вод і прибережним лісам яскраво відбитися у водах. Зеленокудрі, вони припали разом із польовими квітами до вод і, схилившись, посміхаються до нього і вітають його, киваючи гіллям. Всередину ж Дніпра вони не сміють глянути. Ніхто, крім сонця і блакитного неба, не дивиться на нього. Мало який птах долетить до середини Дніпра, розкішний. Нема рівної йому ріки у світі. Переклад Максима Рильського.